місто живе, місто працює, об'єкти критичної інфраструктури в нас працюють без змін, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття, паливна криза, звичайно, продовжується, але ми сподіваємося, що найближчим часом воно вже вирішиться. Трішки легше вже стало. Вчора нам вдалося і позавчора трішки закупити паливно-мастильних матеріалів, зокрема для наших комунальних підприємств. В іншому все без змін. Хотів би, перш за все, подякувати за організацію вчорашнього свята всім причетним до Дня захисту дітей. Це і компанії «Хладопром», які організували роздачу морозива. Хотів би подякувати нашому Смілянському парку культури і відпочинку, всім причетним, які долучилися. Я думаю, діти задоволені. Судячи по емоціям, по фотографіям, ми бачимо, що дуже було організовано класно свято. Волонтерам хочу подякувати, які організували на бульварі Бобринського свято для дітей. Дуже багато було діток, всі задоволені, батьки задоволені, тому дякую. Хоч і у нас іде війна, але краплинка щастя, краплинка свята ніколи не завадить нашим, зокрема, дітям. В іншому у нас все без змін. Хотів би наголосити про правила комендантської години і не нехтувати повітряними тривогами, тому що ми не знаємо, як ворог себе поведе. Крім того, дякую всьому волонтерському руху. Вчора ви бачили, ми значну частину гуманітарної допомоги надали. І Збройним силам України ми надали гуманітарну допомогу. З нашого благодійного рахунку в банки було закуплено дизель-генератори, були закуплені матеріали обладнання, які необхідні Збройним силам України. Ми завжди допомагаємо за потреби. Крім того, зараз після того, як ми прозвучали, можливо, з негативної сторони з приводу тушонки, у нас про нас дізналися і військові частини, і інші волонтерські організації, тому зараз дуже багато заявок з приводу тушонки, ми її залюбки надаємо. Вчора і в Харківську область було направлено, і в Київську область, в місто Димирку і в інші центри. Сьогодні приходить дуже багато заявок від наших, зокрема, волонтерських організацій і волонтерів міста. Ми в суботу і в неділю відправляємо гуманітарні вантажі, зокрема, на передову. Тому я всім дякую. Дякую Збройним силам України, що бережуть наш спокій. Все буде Україна і слава Україні!